Сьогодні у програмі угода з ЄС у Вільнюсі не підписана. Президент Янукович став на дорогу, яка веде в нікуди, каже президент Литви. Побили журналістів США, вважають серйозними наслідками для двосторонніх відносин у разі застосування сили проти мирних протестів та медіа. Україна займає перші шпальти світових ЗМІ. Ви дивитесь програму Української служби Голосу Америки «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У Вільнюсі не сталося дива. На відміну від Молдови та Грузії, які просунулись на шляху європейської інтеграції, Україна не підписала угоди про асоціацію з ЄС. Європейські лідери, ледь стримуючи своє розчарування, тиснули Віктору Януковичу на прощання руку. Президент Литви відверто заявила, що рішення влади України є очевидним розчаруванням не лише для учасників переговорного процесу, але й перш за все для самих українців. Виступаючи з завершальним словом на саміті у Вільнюсі, президент Литви озвучила те, що не договорювали європейські лідери. Віктор Янукович став на дорогу, яка веде в нікуди. Тим часом верховний представник Євросоюзу з міжнародної політики та політики безпеки Кетрін Ештон таки залишила українській владі простір для маневру. Звичайно, Україна самостійно вирішує, що вона хоче робити. Ми тут мали деякі плідні дискусії з президентом Януковичем. І я ще раз скажу, двері Європейського Союзу для України відкриті. І тому, що це важливо і для них, і для нас. Я справді сподіваюся, що ми зможемо просунутися вперед настільки швидко, наскільки це можливо. У Києві активісти Євромайдану ухвалили резолюцію з вимогою відправити у відставку президента України Віктора Януковича та прем'єр-міністра Миколу Азарова. Ми констатуємо, мовиться у документі, що Віктор Янукович, до якого з Євромайданів України та світу звертались сотні тисяч людей, зігнорував нашу волю, зірвавши підписання угоди з ЄС. Замість того, аби вести Україну в європейське майбутнє, як того хочуть мільйони українців, він розвертає країну в минуле, мовиться у резолюції Євромайдану. Про події п'ятниці з Києва повідомляють наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко. Європейська мрія відкладається до кращих часів. З Вільнюса українське керівництво повернулося з порожніми руками. Ні угоди, ні навіть пояснень. Президент не побажав спілкуватися з журналістами і скасував призначений було брифінг. Опозиція обурена. Кажуть про втрачений історичний шанс. Провал сьогоднішній – це провал всієї України, провал всіх громадян, оскільки угоди не підписані. Не підписані, що означає, що Україна втрачає, а найголовніше громадяни втрачають час і можливості нарешті розпочати, що краще життя і реформи всередині держави. Реформи для того, щоб просто жити краще. Будь-який перенос, а зараз говорять про лютий березень, що було б також загалом непогано, врешті-решт більше чекали вже кілька років цієї угоди, але він має виклики. Ми ще не знаємо, як в цей період буде діяти Володимир Володимирович Путін. Які ковришки чи які батоги щодо Януковича і бізнесу, який його оточує, він буде застосовувати. І чи вистоїть Янукович? Що далі? Для студентів на Майдані це не питання. Кажуть, що б не вирішили політики, вони з Майдану не підуть. Я думаю, що студенти підняли народ. І це так просто не закінчиться. Незалежно від думки політиків, студентство планує стояти тут до переважного кінця. Я думаю, що ніхто не розійдеться. Ми будемо стояти далі. Слава Україні! Слава! Зараз стоїть питання. Радикальний варіант чи спокійніший варіант? Як людина військова, я вам скажу, чи можна зараз змести цю владу? Можна. Причому не насильницьким шляхом, щоб не турбувалися, що я закликаю в прямому ефірі, а нормальним спокійним шляхом в межах Конституції. Для цього треба 300 тисяч людей або більше, які готові вийти на Печерські пагорби і стояти там 10 днів. І щоб вночі їх було не менше 100 тисяч. Тому що коли 100 тисяч, міліція з народом або боїться стоїть в стороні. Остаточне рішення, як діяти, опозиція прийматиме залежно від того, скільки людей вийде на акції у ці вихідні. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для Голосу Америки, Київ.
Вже ввечері на Майдані відбулись сутички з міліцією. Європейські та американські лідери застерігають українську владу від застосування сили проти мітингувальників. Посол США в Україні Джефрі Пайет в інтерв'ю «Голосу Америки» попередив про серйозні наслідки для українсько-американських взаємин у разі розгону Євромайдану. For the United States, freedom of expression, freedom of speech, freedom of press are fundamental principles. They are a high priority. Для Сполучених Штатів свобода висловлювання, свобода слова і свобода преси – фундаментальні принципи. Ми постійно повторюємо, що це наш найвищий пріоритет. Повага до цих цінностей – одна з основ наших стратегічних двосторонніх взаємин з Україною. Відхід від цих принципів матиме серйозні наслідки. Ми дуже різко засуджуємо атаки на журналістів, зокрема й сьогоднішні напади. Це дуже неприємні випадки. Ще раз наголошую, ми переконані, що маніфестації громадських активістів, які вже тиждень відбуваються в Києві та по всій країні, дуже позитивний знак для майбутнього української демократії. Це позитивна ознака міцності громадянського суспільства України, і це позитивний знак для президента Януковича, що його адміністрація не допустила значних проявів насилля. І дуже важливо і надалі дотримуватися цього принципу. Ми дуже чітко пояснили і публічно, і особисто, що демонстрації, які відбуваються цього тижня, це позитивний факт, який свідчить про силу демократії в Україні, і його необхідно поважати. Ви дивитесь час «Тайм». Журналісти, які працюють на передовій на Майдані та за його межами, відіграють одну з ключових ролей у інформуванні людей. Сьогодні серед наших колег з'явились перші жертви. Зранку біля Маріїнського палацу невідомі побили журналістів громадського телебачення Дмитра Гнапа та Яківа Лупчича. Їм розбили камеру. Ми зв'язались з головою Незалежної профспілки журналістів України Юрієм Лукановим, який розповів нам, що планує робити далі журналістська спільнота. Я розмовляла з Юрієм за допомогою скайп-зв'язку. Ми пишемо заяву з вимогою відкрити кримінальне провадження, але я думаю, що чим не варто обмежуватись, думаю, що треба провести масову акцію, бо це виходить вже за всякі рамки. А який саме форм набере ця акція, ми поки що обговорюємо. Ми почуваємо себе погано, тому що міліція захищає не закон, а захищає владу від журналістів, і тому це не дуже приємна ситуація. Але ну що зробиш, вітру немає, треба висловати руками. Я думаю, що нам що за нових обставин, тим більше на підписання угоди у Вільнюсі, у влади розв'язалися руки. Вона більше не буде вдавати, що вона там любить свободу слова і таке інше. Я думаю, що вона буде досить жорстко протистояти і намагатися контролювати журналістів. І, відповідно, журналісти теж повинні вчитися працювати за таких умов. Тим часом міжнародна преса продовжує уважно стежити за подіями навколо України. Світові видання пишуть про дивний характер фінансових вимог з боку президента України до ЄС. Успіх Путіна та особливий характер Євромайдану, який виник і живе в Україні, яка, на думку багатьох, досі не розривається між радянським минулим, сьогоденням і туманним баченням власного майбутнього. Більше в огляді преси від Олексія Кузьменка. Хоча українцям не вдалося примусити власне керівництво обрати Європу, активісти Євромайдану продовжать будувати ненасильницький, неідеологічний рух справедливості та солідарності. Про це в опублікованій «Нью-Йорк Таймс» колонці пише гарвардський дослідник-славіст Олег Коцюба. Колонка, яка завтра друком з'явиться на сторінках «International New York Times», розмірковує про особливий характер Євромайдану, європейські цінності як фактор консолідації суспільства та роль інтелектуалів у феномені українських проєвропейських протестів. Європейськими українцями керують лідери, які не розуміють суті європейської цивілізації, або чия персональна вигода в існуючій системі надто велика, аби хоч спробувати зрозуміти Європу, пише оглядач Washington Post Енн Епплбаум у дописі, присвяченому зриву угоди між Україною та ЄС. Україна взяла у переговорах з ЄС тон, який не личить країні, яка, за словами її лідера, є серйозною, пише Епплбаум. ЄС керує своїми грошима за чіткими правилами, і вони не можуть бути перерозподілені в останній момент, пише Епплбаум про вимогу 160 мільярдів доларів для України.
Німецька Der Tagesspiegel вважає, що Путін примусив уряд України відмовитись від підписання угоди про асоціацію з ЄС. У суперечці за умови асоціації з Україною Росія показала євробюрократам, чим є глобальні гравці у протистоянні з беззубими тиграми, пише газета. А брюссельське видання EU Observer цитує Далю Грібаускайте, президента Литви, країни, яка вже пройшла шлях від Радянського Союзу до ЄС. Говорячи про аргументи Януковича про тиск з боку Росії, президент Литви зазначила, справа не у тиску чи тому, як він здійснюється, а в тому, чи готова країна йому протистояти. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». А в Чикаго Євромайдан підтримали танцями. Ансамбль українських народних танців «Громовиця» взяв участь у параді до Дня подяки. У солідарність з українцями на батьківщині вони пов'язали собі на рукавах блакитно-жовті стрічки, розповідають наші партнери з медіапорталу «Відія». 6 ранку, морозна чекаська погода, у центрі міста з'являються хлопці і дівчата у червоних чоботях. Репетиція просто посеред міста, і вже всі готові танцювати гопак. Український ансамбль «Громовиця» став частиною грандіозного параду до Дня подяки в Чикаго. Серед багатьох представників національних громад крокують дівчата у віночках і хлопці-козаки. Молоді українські танцюристи станцювали гопак на центральній площі міста серед чикаських хмарочосів та на очах у мільйонної публіки у прямому ефірі американського телебачення. Це є велика честь представити не тільки українську молодь на американському землі, але також показати на Україні, що наша душа, наше серце є з ними на Майдані. Ми є на Майдані тут, в Чикаго, але наше серце є українське. Танцюристи «Громовиці» на чолі з керівником-хореографом Роксаною Пилипчак вирішили присвятити свій виступ Євромайдану і Україні. На підтримку європейських прагнень українців вони пов'язали на руках сині стрічки із зображенням тризуба. Що наша громада українців Чикаго також підтримує Євромайдан. Україну, ми з вами. Було голодно, так, але ми пережили. Ми думали про всі наші брати і сестри в Україні на Майдані, і ми є з ними. Молодь з Громовиці пройшла з танцем декілька кварталів центральною чикаською вулицею Стейт. А багатотисячна публіка зустрічала 31-го українського танцюриста гучними оваціями. Роман Пилипчак, Максим Прокопів, Наталія Фігель з Чикаго. Медіапортал «Відія» спеціально для «Голосу Америки». Час там і на завершення програми про інші події у світі розповість Руслан Петричка. Понад 1000 учасників антиурядового мітингу у Таїланді штурмувала генеральний штаб армії у Бангкоку. Протестувальники утримували будівлю 2 години, закликаючи армію приєднатися до них і скинути уряд прем'єр-міністра Інглук Чинават. За словами лідерів протесту, вони хочуть показати уряду, що він є відповідальним перед людьми, і люди мають силу відібрати владу у чиновників, якщо ті не поважають закон. Єгипетські військові застосували у п'ятницю сльозогінний газ у Каїрі для розгону сотень демонстрантів-ісламістів, які протестували проти нового закону про масові зібрання. Минулої неділі уряд Єгипту прийняв закон, який зобов'язує ініціаторів протесту повідомляти МВС про свої наміри за 3 дні до початку демонстрацій. Порушників закону чекають суворі покарання. 9 людей загинули в Іраку після того, як 3 начинені вибухівкою автомобілі підірвалися на ринку неподалік столиці країни Багдада. Загострення ситуації в Іраку почалося у квітні, після того, як уряд застосував силу проти сунітів, які вийшли на страйк. На півдні Афганістану невідомі підірвали автомобіль. Коли очевидці кинулися рятувати водія, злочинці детонували іншу бомбу, яка знаходилася неподалік. 6 людей загинуло, десятки інших, включаючи дітей, були відправлені до лікарні.
Після Дня подяки у США стартував сезон передріздвяних розпродажів. У так звану «Чорну п'ятницю» мільйони покупців з'явилися у магазинах, зваблені найбільшим розпродажем у році. За оцінками експертів, середня знижка на товари сьогодні складає 35%. У «Чорну п'ятницю» американські магазини заробляють до 10% свого річного прибутку. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних, натхненних вам вихідних. Тримайтеся.